Запрошуємо до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. За останню добу ворог лише на Луганському напрямку проводив мінометні обстріли наших позицій. Зокрема, близько другої ночі та о 10-й ранку противник двічі відкривав вогонь з мінометів в бік позиції Збройних сил України поблизу трьох ізбинки, загалом випустивши 12 мін. Українські військовослужбовці придушили вогневу позицію ворога вогнем із автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. О 2-й годині дня ворог випустив два мінометні снаряди в бік нашого опорного пункту поблизу Новоташківського. Дії ворожої мінометної обслуги прикривалися з автоматичного гранатомету. У зв'язку з тим, що цей обстріл не становив загрози життю наших військовослужбовців, вогонь у відповідь не відкривався. Близько 11-ї години дня біля Новоолександрівки противник провів короткий обстріл наших позицій зі стрілецької зброї. Всього вчора на Луганському напрямку ворог порушив режим перемир'я 5 разів. Донецький напрямок. Там окупанти 6 разів відкривали прицільний вогонь зі стрілецької зброї та ручних гранатометів по українських позиціях поблизу Авдіївки, Кам'янки, Зайцево та Опитного. Важку зброю при цьому не застосовували. В усіх випадках українські військовослужбовці відповідали ворогу вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Маріупольський напрямок. Ввечері противник двічі обстріляв наші позиції поблизу Талаківки зі стрілецької зброї. В районі Гнутового та Павлополя відкривав вогонь з гранатометів, кулеметів та легкої стрілецької зброї. У усіх випадках ворог отримував адекватну відповідь від українських підрозділів. Також близько опівдня бойовики протягом півгодини обстрілювали наш опорний пункт поблизу Водянова зі стрілецької зброї. Українські воїни на цей провокативний вогонь не відповідали. Всього на Маріупольському напрямку було зафіксовано 5 обстрілів противника. Загалом минулої доби ворог провів 16 обстрілів наших позицій вздовж лінії розмежування. У переважній більшості випадків українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. Внаслідок бойових дій загиблих у лавах Збройних сил України немає. Один військовослужбовець зазнав поранення і був оперативно евакуйований до лікувального закладу. Стан його здоров'я задовільний. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на тимчасово окупованих територіях російські військовослужбовці продовжують скоювати тяжкі злочини по відношенню до цивільного населення. У ці вихідні у Брянці Луганської області офіцер одного з підрозділів так званого 7-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу застрелив жінку, яка перебувала на 4-му місяці вагітності. Також представники російського окупаційного командування продовжують приховувати факти порушень мінських домовленостей, в тому числі стосовно відведення озброєння та військової техніки від лінії зіткнення. Так, в очікуванні прибуття групи представників спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні на чолі із заступником глави місії Олександром Хугом в район населеного пункту Пікузи командування так званого 9-го окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти в Новоазовську наказало замаскувати танки і бойові машини піхоти у лісосмугах. Надалі, з метою перешкоджання виконанню обов'язків представниками місії з виявлення ними замаскованої військової техніки, противник встановив додаткові пости на польових дорогах, які не пропускали автомобілі ОБСЄ, аргументуючи це заходами забезпечення безпеки спостерігачів. В районі проведення антитерористичної операції військовослужбовці оперативно-тактичного групування «Луганськ» отримали відзнаки керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації «Знак пошани захиснику Луганщини». Також глава облдержадміністрації вручив бійцям почесні відзнаки за розвиток регіону.
У Старобільську місцеві мешканці організували захисникам України самодіяльний концерт. Військовослужбовці оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь», які виконують завдання на Приморському напрямку, отримали відзнаки начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України та грамоти від органів державної влади Маріуполя. Морським піхотинцям, які несуть службу на Приморському напрямку, вдячні мешканці Маріуполя вручили і почесний прапор. Також за взірцеве виконання обов'язків військовослужбовці батальйону морської піхоти отримали відзнаки керівництва держави, Збройних сил України та громади Маріуполя. І у Києві відбувся фінал чемпіонату України з футболу серед команд Ліги учасників антитерористичної операції на Кубок Героїв АТО-2017. У результаті змагань переможцем серед 56 команд Ліги стала команда учасників антитерористичної операції окремого полку президента України. Друге місце посіла футбольна команда Національної гвардії України з Вінниці, а третя – команда Десна з Чернігівщини. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Якщо немає, дякую всім за увагу.